Римсько-католицький монастир, собор, вірніше. Ось такий, Пресвятої Богородиці називається. Всередині теж дуже гарно. Є ікона Пресвятої Діви Марії, цілюща ікона, де можна замовити, не замовити, а загадати якесь, сказали екскурсовод, безнадійне бажання, і воно збувається. Слава Ісусу Христу! Хочу пригадати, що завтра є 1 травня. І що це значить? Що починається Маїв. Тобто впродовж цілого травня. Кожного дня. Дуже гарні вітрильне скло, яке в Чернівцях виробляють. Ось така краса. Ось ікона Святому Миколаю. І отакий іконостас тут дуже. Все так от красиво. З цієї сторони ікона, де безнадійні бажання можна замовити. А ось висять пожертви людей, яких бажання викинулись безнадійні. В церкві греко-католицької ось є такі місця, де можна тихенько, скромно помолити. Молитва закінчилася і можна от зняти відео. Спокійно і дуже гарно. Дуже це все красиво. Ну і ми вже йдемо на вихід. Оскільки греко-католицька, то от під час молитви люди можуть і посидіти. А ще дозволяють знімати спокійно відео і фото.